Сьогодні під час війни, як відомо, скажімо, націоналізм став таким дуже трендовим явищем, модним. Сьогодні, я про це вже говорив, десь тут спілкуючись у вашому ефірі, про те, що порівняйте, який був час до 24 лютого попереднього року. Чи чули ви на центральних каналах про Бандеру, про націоналізм, про націоналізм на Східній Україні, і багато чого іншого. Чи бачили ви, щоб головнокомандувач української армії фотографувався на тлі портрета Бандери, аби він схиляв коліно перед загиблим воїном, який належав до націоналістичного руху, має на увазі нашого земляка під псевдом Да Вінчі. Коли час від часу, навіть у промовах президента, лунають сентенції, які є ледь що не цитатами з націоналістичних програм і ідеологічних конструкцій. Це закономірно, тому що під час війни, коли є небезпека для нації, для держави, націоналізм як націозахисний інструмент починає бути дуже популярним. А постає питання, а який він, націоналізм? Тому цілком закономірно, що про це треба знати. Який він є, цей націоналізм? І, власне, моєю метою і є, скажімо, зважаючи на те, що я довго цим займаюся, я захищав докторську дисертацію по українському націоналізму, я хотів би передати частинку своїх знань тим людям, які, власне, призначені для того, щоб політологічно його аналізувати, тому що цей курс читається для магістрантів спеціальності політологія і міжнародні відносини. Аби вони, зустрічаючись у своєму житті із фактом націоналізму, могли його аналізувати тут, в нас, в Україні, і загалом у світі, в Європі, як він впливає на політичні процеси. Про що я буду читати? Курс невеличкий, це порядка, скажімо, десь приблизно 8-9 лекцій, тем. Ви розумієте, що весь масив матеріалу про націоналізм в якихось там 8-9 темах не дуже розкриєш. Тому тут буде таких три невеличких блоки. Перше – методологічні підходи до вивчення націоналізму. Друге – націоналізм в Європі, принаймні в головних країнах Європи. І третє, коротенько, націоналізм в Україні, який він був в історії, який він є в сучасності. В будь-якому разі це буде науковий, а не пропагандистський курс. Я не збираюсь нікого агітувати бути націоналістом. Зрештою, випускники Прикарпатського університету – це вже люди, які щось трошки в житті знають, бачили. Вони мають свою точку зору на будь-які процеси. Але я хотів би, власне, передати якусь частину знань, щоб вони розуміли, а в чому полягає суть націоналізму.